Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 23 січня, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. «Сказав Господь своїм учням, стережіться людей, що накладуть на вас руки свої і гнатимуть вас, віддаючи в синагоги і у в'язниці, і поведуть до царів і правителів за ім'я моє, і буде вам для свідчення». Отже, покладіть у серцях своїх не піклуватися наперед, що відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, які не зможуть суперечити, ані противитися всі супротивники ваші. Видаватимуть же вас і батьки, і родичі, і друзі, і брати, і декого з вас умертвлять, і будуть ненавидіти вас усі за ім'я моє. Але й волос із голови вашої не пропаде, в терпінні вашому здобудьте душі ваші. І читаємо послання апостола Павла. Браття, біймося, щоби коли ще лишається обітниця увійти до спокою Божого, хтось із вас не запізнився. Бо і нам було благовістя, як і тим, але не принесло їм користі почути слово, бо не з'єдналося з вірою тих, що слухали. А входимо до спокою ми, що увірували, бо він сказав, я поклявся у гніві моїм, що вони не війдуть до спокою мого». Хоча діла його і були завершені ще на початку світу, бо сказано десь про сьомий день так, і спочив Бог у день сьомий від усіх діл своїх. І ще тут, не війдуть до спокою мого. Отже, оскільки деяким залишається війти до нього, а ті, яким раніше було благовістя, не війшли до нього за непокірність, то він призначає ще деякий день. Сьогодні, коли каже через Давида після такого довгого часу, як уже сказано вище, сьогодні, якщо почуєте голос його, не дайте скам'яніти серцям вашим. Бо коли б Ісус Навин привів їх до спокою, то не було би сказано після того про інший день. Тому для народу Божого суботній спокій ще попереду. Бо хто ввійшов до спокою його, той і сам заспокоївся від справ своїх, як і Бог від своїх». Отже, постараємось увійти до цього спокою, щоби хто за тим самим прикладом не впав у непокірність. Бо Слово Боже живе і діюче, та гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає до розділення душі й духа, суглобів і мозку, і може судити помисли та наміри сердечні. І немає створіння, прихованого від нього, але все оголене і відкрите перед очима того, кому маємо дати звіт. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором!